Ну, каже, що я була в цьому в хліві і почула це саме великий вже дим, огонь побачила. Я до дитини, а дитина кричить: «Мамо, рятуй мене». Там кричала, там не вона є. Близькі рідні всі кричали. Ну, там вона каже, я хотіла достати, да її осмалила, хто люди вже таке говорили, що її осмалила, я то її не бачив. Полум'я хлів геть повністю, вже цілих криша горіла хлива. Хлопці там були, мої брати оперативно. Начали я це саме робити. Тушить. Приїхала друга пожарна машина. Дай разом збили все полум'я.